Через повномасштабну війну переважна кількість українців перебуває у стані постійного стресу. Кожен для себе обрав свій унікальний метод, аби бодай якось відчути емоційне розвантаження. Тож, якими унікальними методами криворіжці знімають стрес, зараз дізнаємось. Привіт, ми до вас. Скажіть, будь ласка, які неординарні методи зняття стресу ви знаєте? То я теж не знаю. Для мене це музика. Дивлячись, який в мене настрій. Якщо іменно поганий, то хочеться щось спокійне послухати. А якщо біля агресивний... Відпочиваємо сім'єю. Ми в парк ходимо. Дома розважаємося іграми настольними. А як ти борешся зі стресом? От ніяк. В мене його немає. Ми на позитиві, завжди на позитиві. Все хорошо, все хорошо. Як ви завжди на позитиві? Шопінг. А що ти купуєш? Шопінг, можливо. Брильянти, нові речі. Шоколад. Нові речі, косметика. А у тебе що? Прогулка з собакою. У нас таке питання, які неординарні методи боротьби зі стресом ви знаєте і слугуєтесь? Ні. Ми нічого не робимо, ми смирились. Слухаю музику, малюю, читання книг. Останній раз читала про чоловіка з хірургії. Який вбивав людей, так? Да. Глибко дихати, можливо, порахувати речі навколо себе. Навчання. Антистреси якісь там. Перегляд мультфільмів, фільмів, солодощі. Медитація, читання, покурить що-небудь. А що окрім цього, наприклад? Сходить в Макдональдс. Я даже не знаю. Півасик, наверное. Есть пробитие. Гарно їсти, спати, багато грошей. Все, дівчата, бережіть себе. Вам гарного дня. Дякую. Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліцап» на Першому міському. З вами традиційно Антон Чекаль. Бережіть себе. До зустрічі.